Вітаю, шановні першокурсники! Мене звати Подкупка Тетяна Леонідівна, я доцент кафедри суспільних наук. До вашої уваги хочу запропонувати інформацію про вибіркову компоненту конфліктологія. Конфліктологія – це система знань про закономірності і механізми виникнення і розвитку конфліктів, а також про принципи і технології управління ними. Дисципліна складається з 90 годин і 3 кредитів. Це як аудиторні заняття, так і самостійна робота студентів. У нас з вами взагалом буде 15 семінарських занять, і на останньому ми виставляємо залік. Сама структура предмету побудована так, щоб ви засвоїли максимальну кількість методів управління конфліктами, починаючи від якихось особистих і побутових, і завершуючи методами подолання конфліктних ситуацій з майбутніми пацієнтами. Для того, щоб саме ви могли очолити процес одужання на шляху до поліпшення якості життя наших хворих. Дякую. Якщо у вас залишилися питання, побажання, пропозиції, інформацію, куди звертатись, ви бачите. До зустрічі!